Перший в Україні хаб доброчесності в рамках програми «Прозора школа» відкрили у Вінниці. Осередок всеукраїнського проєкту буде у ліцеї на Поділлі. Дуже приємно, що із 16 шкіл із 10 регіонів України однією із перших відібрали саме 24-ту школу-гімназію. У відборі в рамках пілотного проєкту «Прозора школа» взяли участь 136 шкіл з різних регіонів України. Це школи як ось такі великі по кількості учнів, тому що тут більше 2000 учнів і є школи, в яких, наприклад, працює всього 17 вчителів. До хвилі доброчесності у нашій громаді залучили 32 школи. Вони протягом наступного семестру інтегрують принципи доброчесності в освітній процес. Вони будуть впроваджувати це не на окремо виділених уроках, а впродовж вивчення української мови, математики, фізики, хімії, на годинах спілкування, виховних годинах. Це різні уроки, уроки доброчесності, нариси про доброчесність, доброчесність онлайн для різних вікових категорій. Більшість активностей проходить в ігровій формі. Так само в ігровій формі під час першої зустрічі освітянам міста показали приклад інтегрованого уроку, а ще влаштували перевірку на знання правил доброчесності. Комунальний заклад, незважаючи на прохання батьків, відмовляється оприлюднити результати тестів по закупівлі продуктів. Що це за вибір виключення? Хвилина на роздуми і ось результат. Отже, учасники дали правильну відповідь, це прозорість. Учасники кажуть, такі активності, зустрічі один з одним та обмін знаннями заряджають на подальшу роботу. Надзвичайно дієво, надзвичайно цікаво. Стало приємно те, що став переможцем у невеличкому квізі. Саме з питання академічної доброчесності зрозуміло, що це надзвичайно важливе питання, яке стосується не тільки освіти, а й взагалі нашого життя. Така інноваційність вкотре показує, як Вінниця слідує концепції нової української школи, що сприяє позитивним змінам в освітній сфері. Це відзначають вінничани, адже у відповідній категорії у рейтингу комфортності міст вони віддали найвищі бали рідному місту. Освітяни ж зі свого боку кажуть, готові працювати, аби досягати нових високих результатів. Україна зараз кров'ю і життям наших захисників виборює собі незалежність і суверенність, а також підтверджує той європейський вибір, який було зроблено ще на Майдані в 2014 році. І однією з найважливіших європейських цінностей є доброчинність. Не можна справді стати доброчинними, доброчесними одразу. Це має бути в наших дітях ще з того часу, як вони навчаються в школах. Проєкт буде розвиватися і в інших містах України. В першу чергу ми говоримо про зміну ставлення, зміну певних цінностей, позитивний бік і підвищення рівня обізнаності як серед учнівства, так і серед педагогічної спільноти. І, звичайно, будемо працювати із батьківською громадою. Організатори вірять, місцеві хаби будуть змінювати освіту на краще.